Так, Роман питає, якщо льосові ґрунти, які типи фундаменту можна закладати? Раніше в нормативах у нас льосові ґрунти поділялися на дві групи, на першу і другу групу. Зараз вони так вже не поділяються, вони вже просто льосові ґрунти, але все ж таки бажано, щоб геологи, коли знаходять льосові ґрунти, робили додаткове дослідження і казали, який мінімальний спротив ґрунту, яке мінімальне навантаження ґрунт може втримати при замочуванні. От коли ви, Романе, знаєте навантаження по будинку, знаєте показник ґрунта, яке тримає навантаження ґрунт при замочуванні, тільки після цього можна казати, який буде фундамент. Зрозуміло? Все. Все інше так, пальцем в небо. Справа у тому, що от у нас були геології, де написано, наприклад, що ґрунт може втримати 50 грам на сантиметр квадратний. Ну, це ніщо. Це майже ніщо. От. Є, що нуль. Тобто при замочуванні навіть без будинку сідає ґрунт. А сідає він різко, на 10-15 сантиметрів. Будинок фактично падає. От ви уявляєте, так 200 тонн геп на 10 сантиметрів різко. От, є, що при замочуванні витримує 150-200 грам на сантиметр квадратний. Так, і в такому випадку вже можна починати розглядати якісь фундаменти. Тому алгоритм наступний. Робимо геологію. Якщо там льосові ґрунти, замовляємо додаткове дослідження, щоб знати величину утримання навантаження при замочуванні. І далі, в залежності від навантаження і від цієї величини, ми можемо розглянути. Це кисонний фундамент, про котрий у нас є вебінар на каналі. Далі. Може бути фундамент коробчатого типу. Це коли у нас, наприклад, ґрунти не тримають великого навантаження. У нас був такий фундамент. Ой, господи, в Одеській області ми проєктували, зробили такий фундамент коробчатого типу. Там... Чому? Тому що в льосовому ґрунті, чим нижче ви спираєтесь, тим краще несуча здатність ґрунту. Зрозуміло? Отакий от парадокс. Ну, це не парадокс, тому що під навантаженням він трошки спресовується, тому що льосові ґрунти – це макропорісті ґрунти. І тому, чим нижче, тим краще тримає навантаження. І плюс оцей об'єм ґрунту, котрий ви витягаєте, прибираєте, тобто ви розвантажуєте ґрунт, от на цій відмітці розвантажуєте, і коли будуєте будинок, даєте додаткове навантаження. Тобто блакитне частково компенсує навантаження будинку. Це фундамент коробчатого типу. Він не дешевий, але на сьогоднішній день, коли багато хто хоче зробити бомбосховище, убіжище, да, це доволі гарний варіант. Фундамент коробчатого типу. Він отак і розраховується як залізобетонна конструкція, котра сама достатня, доволі жорстка. Там, ну, можуть бути стінки не дуже товсті. От, але отакий фундамент можна розглянути. Наступний варіант – це звичайний свайний фундамент. Це коли товщина просідного ґрунту, вона, ну, невелика. Ну, наприклад, у нас з вами йде ґрунт, а нижче отут йде вже нормальний ґрунт, да? А тут у нас просідний ґрунт йде. Ми з вами проходимо просідний ґрунт, враховуємо навантаження відмінне тертя, так зване. Тобто, коли у нас ґрунт при замочуванні починає сідати, він дає додаткове навантаження на сваю. І тому оці от сваї, тут де сума навантаження від ґрунту, плюс навантаження від самого будинку. І фундаменти можуть вийти доволі міцні і доволі такі дорогі. Ну, все одно, дорогі це треба рахувати, тому що тут от конкурує коробчатого типу і свайний фундамент. Тому що якщо у вас, наприклад, коробчатого типу дойде до нормального ґрунту, ну чому ж ні, теж може бути варіант.
Значить, в чому от небезпека такого рішення все ж таки, тому що якщо ґрунт дає усадку, він обриває всі комунікації. Тому коли ви прикладаєте комунікації, вам їх треба підв'язувати до вашого фундаменту. І ми в проєкті вказували, що треба підв'язати всю каналізацію, водопровод, щоб ґрунт не обірвав все це, коли він дасть усадку. Звісно, що коли у вас тут лежать якісь там доріжки, вони провалюються, вони падають, тому бажано вибирати доріжки ремонтно пригодні, тобто котрі можна відремонтувати доволі швидко. Зрозуміло? От у нас три основних фундаменти, котрі ми робимо, коли у нас льосові просідні ґрунти. Найчастіше це кесонний фундамент, тому що він найдешевший, і багато хто з замовників каже, я готовий ризикнути. Все. На другому місці це свайний фундамент, і коробчатого типу на третьому місці був до війни. Під час, от зараз багато хто, я думаю, буде дивитися в сторону все ж таки коробчатого фундаменту.